У цьому будинку в Підгородному вже майже місяць перебувають на ізоляції 42 людини, серед них одна дитина. У всіх лабораторно підтверджений COVID-19. Кажуть, хвороба протікає у легкій формі. Місяць вдома сидимо, ні температури, ні у кого нічого, ну, по крайній мірі, ну, я не знаю. Ну, смотрите, вам треба, слава Богу, хорошо, що немає температури. Нам легше все вам привезти, товарищи, да, пройти все, потім... Два, может, три негативных теста, и все в порядке, понимаете? Но так, пока все не пройдут, а потом уже большая дезинфекция. Потому что рядом живут другие люди, пожалуйста, надо соблюдать. Всем... Да нет, мы понимаем, никто не хочет рисковать. Мы видим о том, что люди ответственно подходят к этому, они не нарушают периметр. Существует круглосуточная охрана, охрана снабжена всеми средствами индивидуальной защиты. 30 квітня медичні спеціалісти провели для хворих виїзне обстеження. Техніку з лікарні Мечникова привезли до воріт місця самоізоляції на спеціальній машині. Це перша подібна практика на Дніпропетровщині. Ініціатива нашого штабу заключалась в тому і нашої медицинської ради, щоб просмотреть абсолютно всі очаги, тому що по той інформації, яку ми маємо на сьогодні від наших, в том числе и зарубежных партнеров, часто так вот бессимптомное прохождение коронавируса может скрывать в себе тяжелые формы пневмонии. Передвижной флюорограф позволяет сделать снимки. Самая маленькая доза облучения, буквально 3 часа просмотра телевизора, она дает возможность проведения скрининга и установки предварительного диагноза. Зрештою, на цій локації у двох людей виявили пневмонію. Їм провели додаткові тести на ковід, які підтвердили виділення вірусу. Пацієнтів забрала карета швидкої. Їх госпіталізують у лікарню Мечникова. Оставляти такого больного тут не можна, тому що це може в будь-яку секунду обостритися, і ми можемо допустити трагічну ситуацію. Надалі обстеження проведуть ще за двома адресами Підгородного. Усього у трьох так званих реабілітаційних центрах на ізоляції перебувають 78 хворих. Вони, за словами медиків, заразилися на зборах релігійної організації у Першотравенську або контактували з учасниками зібрання. Георгій Марков, Олександр Наумов, новини 9 каналу.